День Незалежності – особливе свято для 92-річної Стефанії Новацької зі Слобідки Козівського району. Та в мене це свято, зі свят найдорожче. На її подвір'ї росте груша, якій вже близько 120 років. Це дерево зустріло їх тодішніх переселенців з Надсяння, яких примусово депортували з корінних земель під час операції «Вісла». Стефанія Новацька згадує, була зв'язковою УПА. В українській повстанській армії служив і чоловік Григорій. Подружжя репресували. Вона провела у засланні 4 роки. Чоловік – 11. Ті події пані Стефанія пам'ятає, ніби це було вчора. Про минуле пише вірші. В 45-му році на Великдень вранці прийшли в церкву помолитись українські повстанці. І співає пісні. Ох, лента, лентою бою подавай. Український повстанче, бою не виступай. У свої 92 вона порається по господарству. Та й рано, дивлюся, Галя пішла корову дояти, я от тепер. Я засапую і в полі, я не можу без роботи. Пані Стефанія – активна учасниця концертів та патріотичних заходів. Щонеділі ходить до церкви і доглядає братську могилу борців за волю України. Ти в очвіті я посадила. А ще читає романи Василя Шкляра «Без окулярів». Автор знаменитого роману «Чорний ворон», який приніс йому щиру славу та й найпрестижніші літературні нагороди. Пишені все від себе. Але найбільше її захоплення – вишивка бісером. Щороку до річниці Незалежності створює новий костюм. Усього їх 21. Каже, вишивати навчилася сама. Коли виповнилося 60, власноруч почала виготовляти національне вбрання для виступів у народній самодіяльності. Кожного року це на 24. Тоді мені вже, я вже не могла стриматись. Вона сама собі і вишивальниця, і дизайнерка. До цьогорічного свята створила черговий неповторний стрій. Вишила я перед вторік, чи вторік в зимі. І всього раз була в церкві. Має пані Стефанія костюм вже і до 30-ї річниці Незалежності. Свої витвори не продає, лише дарує односельчанам та родичам. То я казала, що я його за 1000 доларів не продала. Майстриня жартує, саме у вишиванні секрет її довголіття. А отак приходить смерть і киває худе. Я беру багато голок, який я маю, вишиваю, ти кажу, ступися, бо зараз заколю. І смерть моя втікає.